У застосунку «Дія» оновили правила авторизації. Тепер це можна зробити за допомогою нової електронної печатки, яку використовують для захисту даних через банк ID. Банки перевіряють інформацію та передають її у додаток. Поки у системі оновлюють дані, у разі помилки вхід можна здійснити за допомогою чіпу NFC, що розміщується на ID-картці. Для цього необхідно зайти в застосунок та обрати авторизацію через NFC, сфотографувати зворотню сторону ID-картки, прикласти її до задньої панелі телефону для зчитування даних та підтвердити особу з допомогою фото ID.